Перед початком роботи дезінфекція приміщень і обладнання, антисептики на столах, відстань між працівниками не менше 2 метрів, маски та інші необхідні засоби захисту. Лише так, з дотриманням всіх санітарно-гігієнічних вимог, працює Ужгородська швейна фабрика. Це одна з перших підприємств, яке перепрофілювалось в умовах карантину. Одна бригада – це 12 осіб, на заміну шиють понад 3 тисячі марлевих масок. До швеї поступає ось така масочка. Тобто тут будуть защипчики, воно обметано. Красиво там дівчата складають. З 4 боків ми їх перешиваємо, це все красиво чистимо. Ну і, звісно, йде на упаковку. Тобто все стерильно йде, тобто маємо засіб, який стерилізуємо руки, спиртомісний. Ну і кожних 2 години чистимо руки. 4-, 6- та 8-шарові марлеві маски відшивають цеху залежно від замовлення, задовільняють першочергову потреби державних установ. Адже одноразових масок не напасешся, а такі марлеві придбаві можна міняти що 2 години ввечері, попрати, попрасувати і наступного дня знову використовувати. Різними способами отримували марлю, хтось лікарні, там деякі надали свої. Прийшов один чоловік, не буду назвати його прізвище, бо не знаю, чи він би хотів, і приніс пів рулона марлі. І каже, я колись мав аптеки, тепер не маю, у мене тут залишилося на складі, то ну, використайте на добрі справи, що ми, власне, і робимо. Почали купувати марлю за 2 гривні 80 копійок за метр, потім 5,60, останню закупили вже по 9 гривень, тому собівартість масок коливається від цього. Так зараз продають гуртом 4-шарові по 7 гривень, 6-шарові по 9 гривень, 8-шарові по 10 гривень. Звісно, конкурувати за ціною з китайськими, які продають за 2 центи, чи іншими підприємствами, які спеціалізуються на цьому, не можуть, незважаючи і на це попит шалений. Ми прийняли рішення залишити тільки одну бригаду, яку ви бачите, котра буде продовжувати, вони шитимуть 3-4 тисячі в день масок, щоб забезпечувати нагальні потреби. Ми вирішили, що в цей процес можуть включитися всі швейні підприємства області. У кожному районі абсолютно є швейна фабрика, і кожен може робити цю роботу. Нічого складного немає в тому. Тут різні технології можливо використати. В кого немає резинки, то можна використати якісь стрічки на зав'язку, різні методи. Зовсім не складно виготовити такий продукт, треба тільки мати бажання. Тільки за 3 дні поточного тижня у Ужгородській швейній фабриці пошили понад 50 тисяч масок. В такому режимі працюватимуть і надалі до закінчення карантину.